Новий рік може стати приводом для ґрунтовних змін, перш за все, особистісних. З початком нового календарного року майже кожен, хоча б раз у житті, давав собі обіцянку нарешті взяти за саморозвиток, скинути зайві кілограми, більше заробляти чи подорожувати. Але часто нам не вистачає мотивації, сил чи ресурсів, та й типова лінь бере гору. Тож, задля того, аби все ж втілити в життя свої плани в новому році, ми підготували для вас топ-порад від психологів, дієтологів, тренерів та коучів, які можуть вам зарадити. Новий рік – найкращий привід почати все з чистого аркушу, залишити старі звички, навчитися новому і стати кращою версією себе. Важливо почати 2023 рік з новими силами, але перш ніж рухатися вперед, треба обов'язково подивитися, що ви залишили позаду. Саме так кажуть психологи. Тому задля того, аби ваш рік почався правильно, треба відпустити минулий. Для цього психологиня Ірина Підопригора радить проаналізувати усі як і погані, так і хороші зміни, які відбулись у вашому житті за 2022 рік. В чому ви стали кращі? Що, можливо, якісь цінності у вас змінилися? Можливо, ви багато чого усвідомили за цей рік? Просто проаналізуйте. І візьміть відповідальність за своє життя на себе. Не перекладайте на календар, не перекладайте на владу, не перекладайте на сусіда. Запитайте в себе, а чого я насправді хочу? Життя кожного з нас складається із 8 сфер, які потребують нашої уваги. І у новому році важливо приділяти її кожній із них. Задля того, аби всі ці сфери функціонували рівноцінно, психологи радять зробити вправу колесо життєвого балансу. Воно має 8 секторів – спорт, сім'я, робота, друзі, здоров'я, хобі, дім та фінанси. Тому психологи радять перед початком нового року візуалізувати своє власне коло балансу. Кожну з цих сфер вам потрібно оцінити від 0 до 10. Дайте собі відповідь на питання, наскільки зараз ви задоволені цією сферою, чи приділяєте ви їй достатню кількість уваги. Далі визначте, які сфери у вас просіли. Їх оцінка менша, ніж вам би хотілося. Може, зараз настав час приділити їм більше уваги? У цей рік потрібно зосередитись на приємних речах і шукати їх скрізь, навіть у негативі. Таким чином буде простіше реагувати на різні неприємні події і не концентруватися на них в новому році. Помічайте ті приємні речі, які є в вашому житті щодня. Більше звертайте увагу на себе, на своє здоров'я, на своїх близьких. Будьте щирими, будьте відвертими, не бійтеся просити про допомогу. Більшість людей з початком нового року дають собі обіцянку схуднути. Дієтологи кажуть, що починати новий рік треба з проводів старого, а саме приділити увагу новорічному столу і вже з 31 грудня почати нове життя. Адже, аби не нашкодити здоров'ю, головне правило переходу на здорове харчування – це робити все поступово. Якщо ви хочете змінити своє життя на краще, змінюйте його потрошку, розбийте на кроки. Наприклад, перший місяць ми не вживаємо хліб. Це своєрідна аскеза для нашої психіки. І якщо ми дотримуємося цієї аскези протягом місяця, то це нам дає можливість інший крок додавати, ще щось нове. Перехід на більш здоровий раціон може бути неймовірно складним. Нутриціологиня Наталя Дубовик радить навчитися контролювати емоційне харчування, визначити причини невдач попередніх дієт і розробити свій власний раціон. Треба взагалі розуміти, для чого ми відмовляємося від цих продуктів. Тобто, щоб що, задати собі питання, для чого я буду змінювати життя, зрозуміти, яку мету ми для себе ставимо. Схуднути, налагодити харчування. Для тих, хто хоче почати рік правильно, експерти радять змінювати свої звички комплексно. Тому разом із правильним харчуванням має обов'язково стояти спорт. Відповідно, правильне харчування грає найважливішу роль, тому що 80% ефекту залежить від правильного харчування. І вже ці 20% в нас йдуть на хороші тренування, правильно підібрані тренером. Як із харчуванням, так і з заняттям спорту, все треба робити покроково. За словами тренера Юлії Сушик, для людей, які тільки починають займатися спортом і у новому році планують внести його до своїх звичок, занять тричі на тиждень буде більш ніж достатньо. Нам потрібно до всього йти поступово, тому що
перший, на другий вже день після свят не обов'язково йти в зал тренуватись, це не є правильним. Для тих, хто ще не так кардинально взявся до змін та планує тренуватися вдома, Юлія підготувала низку простих вправ. Для того, аби розігріти м'язи, треба почати з пробіжки. Є різні варіації бігу, можна ходьба на біговій доріжці, можна просто біг, навіть в домашніх умовах можна виконувати стрибки вдома. Це дуже ефективна вправа. Моя порада її виконувати протягом 30 хвилин, 3 рази на тиждень. Це буде дуже круто, тому що протягом 30 хвилин біг спалює до 800 калорій. Також, аби підтримувати своє тіло в тонусі, окрему увагу треба приділити кардіовправам. Їх теж можна виконувати вдома, вони є дуже легкими та простими. Ми виконуємо 4 вправи по 4 підходи з мінімальною кількістю відпочинку. Почати кардіовправи можна з бігу у планці. Так ви прокачаєте м'язи ніг та живота. Потім перейдіть до стрибків через скакалку. Стрибки можете міксувати. У цій вправі головне рух, аби втратити якомога більше калорій. Далі переходимо до бокових скручувань і закінчуємо цикл знову ж таки стрибками. Перерва між цими вправами має бути невелика – до 30 секунд. Для ефективного тренування зробіть по 3-4 підходи цих вправ. Для тих, хто з нового року планує покращити своє фінансове питання та почати відкладати гроші на нову машину, квартиру, поїздку за кордон або інші потреби, то фінансовий консультант Тарас Радзівіл радить користуватися правилом 10%. Правило дуже просте. Кожен місяць треба відкладати по 10% із вашого доходу. Відклади спочатку собі. Теж така базова, банальна рекомендація. Прийшли гроші, в першу чергу відклади на ці свої цілі, довгострокові, великі, або не дуже великі, але все ж таки цілі, відклади на них 10%, а потім трать все, що залишається. Тому, якщо на 10% вас забрати з вашого доходу, це абсолютно проблеми ніякої не буде. Перед тим, як почати нове життя у новому році, задайте собі просте питання – для чого я це роблю? Якщо відповідь знайшлась легко, то ви у правильному напрямку. І не коріть себе за той час, який ви проведете на дивані, відпочиваючи після свят. Тільки пообіцяйте собі, що не пролежите на ньому до наступного нового року.